Вітаю! На календарі остання п'ятниця жовтня. У студії для вас працює Тетяна Волкова. В ефірі телеканалу «Сфера ТВ». Випуск новин про головні події Рівного та області за цей день. Дивимося далі. У зв'язку із стрімким збільшенням кількості хворих на ковід по всій країні, у Києві відбулося засідання комісії ТЕБ та НС за участі міністра охорони здоров'я України, аби визначити, які регіони з 2 листопада будуть червоними. Рівне та окремі райони області опинилися у червоній епідемічній зоні ще з 26 жовтня і залишаться у ній на наступний тиждень. Міський транспорт, школи, заклади харчування та місця торгівлі роботу не припинять. Далі пряма мова. У нас станом на сьогодні є рішення, яке вводить з 2 листопада ще додатково 2 території в червону зону. В загальному у нас сьогодні на Рівненщині є 8 червоних зон. Це міста Рівне, місто Острог, а також Демидівський, нове у нас інформаційне таке, є рішення по ним. Також Зарічнянський, Здолбунівський, Костопольський, Млинівський та Острозький райони. Разом з тим міста Вараш і Дубно перейшли в помаранчеву зону. На тих територіях, які віднесені до червоної зони, у нас є певні рекомендації, які ми приймали на минулій неділі, коли отримали інформацію по державній комісії, ми сьогодні не закривали ті громадські міста, підприємства, організації, торгівлі, які при подальшому зростанні можуть бути обмежені в роботі. Пішоходи-порушники. У Рівному на вулиці Київській поблизу автовокзалу люди переходять дорогу у забороненому місці, через що там часто трапляється ДТП. Не зважають рівняни на те, що буквально за 20 метрів є 2 пішохідні переходи – регульований та нерегульований. Тож, коли почнуть вирішувати проблему та що говорить на це поліція – дивимося далі. Відрізок дороги по вулиці Київській у Рівному. Для пішоходів тут наче медом намазано. Щодня у забороненому місці переходять проїжджу частину більше сотні людей. Лише за півгодини ми нарахували там близько 20 порушників. Попри сильний трафік, у годину пік люди не бояться буквально обминати проїжджаючі автомобілі. На запитання, чому переходять у непризначеному для цього місці, відповідають. Чому переходити дорогу в непризначеному місці? Тому що в мене дуже ноги болять, і йти до назначеного я просто не в силах. А машин багато? Не було, як я йшла. Чому переходити тут дорогу? Тут вже немає пішохідного переходу. Вибачте, один раз більш не буду. Ну тут багато машин, чи не боїтеся ви? Боюся. Давай. Добрий день, а чому переходити тут дорогу? Тут вже немає пішохідного переходу. Щоб швидше було. А ви не боїтеся, тут такий трафік завжди? Боюсь, звісно. У поліції про цю проблему знають, оскільки на цій ділянці дороги часто трапляються ДТП, говорить інспектор прес-служби управління патрульної поліції в Рівненській області Оксана Юрченко. Поліцейські періодично патрулюють біля ТРЦ поблизу, складають адмінпротоколи на порушників, але безрезультатно. Ділянка, про яку ми говоримо, є достатньо небезпечною для пішоходів. Там були смертельні випадки, смертельні ДТП. Доволі часто там та в інших місцях патрульні перебувають стаціонарно, там чергує екіпаж і слідкують за тим, щоб пішоходи не перебігали у невстановленому місці. Складають адмінматеріали на недобросовісних пішоходів, але, звісно, ділянка ця потребує, очевидно, перепланування. В управлінні транспорту зв'язків говорять, що тему про загородження тієї частини вулиці Київська вже обговорювали неодноразово. Якщо у наступному бюджетному році міська влада виділить кошти, будуть усувати проблему. Виїзд з кишені, де зупиняється громадський транспорт, а навпроти виїзд з вулиці Орлова на вулицю Київську, то, як на мене, скільки б там ми не городили, люди як ходили, так і будуть ходити. Тобто з виїзду на в'їзд будуть ходити і навпаки, розумієте? Поставити, звичайно, можна. В цьому році вже однозначно, якщо буде прийнято рішення поставити, в цьому році ми не зможемо зробити, бо вже кінець бюджетного року і кінець термінів, і просто ми не впишемось в час. На слідуючий рік при формуванні бюджету, якщо вирішить керівництво міста, буде, звичайно, виконано, але чи воно доцільно? Тож поки що питання з переходом дороги у забороненому місці залишається відкритим. Аліна Пучка, Ярослав Малко, випуск новин.
Реактори Рівненської АЕС працюватимуть на американському пальному. Відповідну угоду державне підприємство «Енергоатом» підписало із компанією «Вестінгхаус». Про перспективи співпраці дивимося далі. Американська компанія «Вестінгхаус» буде постачати ядерне паливо для українських АЕС. Представники американської корпорації і держпідприємства «Енергоатом» підписали угоду про те, що реактори ВВЕР-440 Рівненської АЕС будуть працювати тепер на американському пальному. Крім того, партнери уклали угоду про наміри подальшого вивчення локалізації виробництва компонентів паливно-монтажних деталей в Україні. Україна першою здійснює постачання, серед європейських країн першою здійснює постачання пального компанії «Вестінгхаус» саме для реакторів типу ВВЕР-440. До цього всі постачання, які здійснювала ця компанія, це було пальне для реакторів ВВЕР-1000. Співпраця українських АЕС з американською компанією не є новою. Вона триває вже близько 20 років і постійно розширюється. Загалом Америка своїм пальним тепер забезпечує роботу понад 50% українських атомних енергоблоків. Для решти паливо постачає Росія. І незважаючи на те, що між Україною і Росією триває війна, альтернативи наразі немає. На жаль, цей ринок він дуже вузький, і компаній, які б могли виконувати ці вимоги, виконувати якісно, їх насправді мало. За великим рахунком, із тих гравців, які є на ринку і які працюють по усьому світу, це дві компанії, які можуть реалізувати ці задачі. Фахівці кажуть, що на випадок, якщо Росія все ж передумає постачати паливо для українських АЕС, запасу у нас вистачить на півроку. Тому вони радять і надалі зменшувати російську частку в українській атомній енергетиці заради безпеки. Або ж інтенсивніше розвивати співпрацю з американцями, аби на випадок критичної ситуації вони могли оперативно замінити російське пальне. Але найкращим варіантом, звичайно, було б навчитись виробляти своє. Я думаю, що якщо ми обмежимо збагачення такими цифрами, які не дозволяють виробляти, як це із Іраном зараз ядерного угоду укладають, ми могли б і збагачення робити. Але я думаю, зараз не треба дратувати нікого і просто зробити виробництво без збагачення. А ми, в принципі, все можемо тут технологічно зробити. Однак експерт з енергетики Геннадій Рябцев вважає, що в найближчі 10-15 років повного ядерного циклу в Україні не буде. І це не через відсутність спеціалістів або можливостей. Причина лежить у бюрократичній та геополітичній площині. Сфера відповідної діяльності, вона жорстко регламентується. Якщо Україна захоче розбудовувати в себе повний ядерний цикл, вона має вступити до ядерного клубу, а це, на жаль, із політичної точки зору, із економічної точки зору, із геополітичної точки зору неможливо. Президент Володимир Зеленський зазначає, що стратегія розвитку української ядерної енергетики має бути в пріоритеті, адже в неї великий потенціал. Проте зараз активно розвивається і зелена енергетика. І постає питання, чи не логічніше було б її розвивати. Однак експерти зазначають, що потужності навіть світових лідерів відновлювальної енергії ще занадто малі, аби відмовитись від ядерної енергетики повністю. Понад 200 ароматів. Рівненська колекціонерка Руслана Мартинюк вже 10 років збирає унікальні та вінтажні парфуми. Більше про родзинки колекції дивимося далі у нашому наступному сюжеті. Це пошук, це постійно ти розшукуєш, ти постійно прагнеш. Не для того, щоб просто володіти ним, а це загальний такий процес, який має дуже багато компонентів. Саме так говорить колекціонерка парфумів з Рівного Руслана Мартинюк про своє захоплення. Жінка розповідає, що пристрасть до колекціонування у неї з дитинства все почалось з листівок, наклейок, книг, а ось тепер вже 10 років Руслана збирає цікаві та унікальні парфуми. Я почала шукати інформацію в мережі і потрапила на один сайт парфумерний, який так називався «Парфум-клуб». І перший мій досвід з колекціонерами саме відбувся на цьому сайті парфумерному. І коли я побачила перші світлини колекції людей,
Для мене це був шок, відкриття, і я ніколи не думала і не планувала, що я буду такою самою. Обирати найулюбленіші жінці важко, адже кожні для неї однаково цінні, тому що залишає собі тільки ті аромати, які їй подобаються. Шанель – одна із улюблених брендів, яка є в будь-який час, вона пасує в для будь-якої ситуації, тому дуже поважаю і люблю. Один з найулюбленіших моїх ще будинків – це Герлен. І найбільша колекція в мене – це, напевно, саме їх ароматів. Люблю Міцуко, Шамат, Сутінки. Тому говорити про щось одне і не затрудняюся. Особливо цінує Руслана Мартинюк вінтажні аромати, адже, за її словами, вони є неповторними, хоча й дуже подобаються нішеві авторські парфуми. Це найцікавіше в старих парфумах. Вони дуже глибокі, вони складні, багатогранні. От ніхто не може повторити ті композиції, де використовувалися компоненти, які сьогодні заборонені. А потім настає такий момент, і мені хочеться сучасного, і я звертаюся в сторону ніші. Пошук необхідних парфумів проходить по-різному, адже бувають аромати, які вже не випускають, або ж дещо змінені їх компоненти, тому доводиться вдаватись до різних методів. Найстаріший зразок моєї колекції – це 1903 рік. Це мене пригостила теж колекціонер, просто вона знає, що я не просто збираю флакончики і рідину, а я вивчаю історію. Ми шукаємо в різних варіантах. Це аукціони, це різні сайти, де продають колекціонери. Вони просто в них такий бізнес, що вони розшукують, а потім перепродають. Звичайно, обмінюємося. По-різному, різні варіанти. Хтось дарує. У 2014 році у міському будинку культури жінка створила клуб любителів парфумів, який з часом став інтернаціональним, адже до нього входять не тільки мешканці Рівного, а й ті, хто проживають за кордоном. Друзі до мене приходили додому, я їм показувала пляшки, і ми потім вони приходили вже не просто в гості, а навмисне послухати якісь певні аромати. І так в нас створилося таке невелике коло. Це не тільки наші, ті, що в нас проживають. До нас приїжджають знайомі з Києва. У нас є рівненчанки, які живуть за кордоном. Наприклад, в Монако проживає Альона Лєрн. І вона, коли до нас приїжджає, ми з великим задоволенням її зустрічаємо. Вона привозить нам рідкісні композиції. Є Анісія Ніконюк, яка живе у Вільнюсі. Вона теж парфумерний блогер, не тільки парфумерний, модний. Її таким незвичним хобі почали цікавитись вихованці, так як жінка-хореограф та вже 25 років керує танцювальним колективом в МБК. Також вже 6 років пані Руслана веде блог про парфуми та свої враження про них. 27 жовтня Конституційний суд України визнав неконституційною статтю 366 Кримінального кодексу, яка передбачає покарання за декларування недостовірної інформації, а також низку положень закону про запобігання корупції. Зокрема, КСУ скасував два повноваження Національного агентства з питань запобігання корупції та право НАЗК складати протоколи про адміністративні порушення. Тож на закритому засіданні РНБО президент України наголосив на необхідності термінової реакції на ситуацію, яка склалася. Він зауважив, що демонтаж контрольних функцій НАЗК та скасування кримінальної відповідальності за свідоме порушення закону при декларуванні ніколи не будуть сприйняті ні українським суспільством, ні європейськими партнерами. Далі – пряма мова. Справа не тільки в цьому рішенні, а загалом в цілеспрямованих діях певних осіб на підрив суспільного договору в Україні та на створення реальної загрози національної безпеки та оборони нашої держави. Ми повинні не допустити ані того, щоб цю проблему почне вирішувати вулиця на свій розсуд, ані того, що це або якесь інше рішення Конституційного суду буде використано ворогами України для дискредитації нашої країни за кордоном. Тому потрібно детально працювати усю проблематику, яку, на жаль, ми отримали після рішення Конституційного суду України. Одразу скажу про головне, щоб ні у кого не було навіть найменшого сумніву, система електронного декларування в Україні буде працювати. Законопроекти для її поновлення мають бути підготовлені і направлені до Верховної Ради як невідкладні. Наразі це вся інформація. Більше новин шукайте на нашому сайті sfera.tv.com.ua та на сторінках телеканалу в соціальних мережах. Я ж бажаю вам гарних вихідних. Нехай щастить. До зустрічі.